Вітаю, друзі! Сьогодні я запрошую вас на острів Різдва, що належить до зовнішніх австралійських територій в Індійському океані. Різдвяний острів цікавий тим, що дві третини його оголошені національним парком і є домівкою для понад 20 земляних та напівземляних крабових видів, які не існують більше ніде в світі. Але найбільш відомим з острівних крабів є червоний земляний краб. Щороку протягом листопада, після початку сезону дощів, понад 100 мільйонів особин мігрують з лісів до узбережжя для відкладення яєць. За кілька тижнів, вилупившись і пройшовши кілька стадій розвитку, молоді краби такою самою червоною армією рушать у 10-денну зворотну подорож до лісів. На острові будують для мандрівників спеціальні мости та тунелі, встановлюють знаки та інформаційні табло для автомобілістів. Все, аби тільки краби перетинали дорожне полотно без пригод і ушкоджень. Велику міграцію червоного краба називають епічним видовищем та одним із див природного світу. А я продовжую стверджувати, що світ сповнений цікавинок, і ми маємо що про них розповісти. До нових зустрічей!